fell and lost to your roar. Shot me dead, I was lost and said to the voices in my head. На центральній Трускавецькій площі розпочнеться грандіозне свято Холі. Всі оці молоді люди підкидуватимуть в повітря фарби різного кольору задля того, щоб розфарбувати одні одних та показати, який яскравий та кольоровий наш світ. Тут 5 таборів в одному, і один із них – це американський табір, який зараз відбувається. І разом з ним український, україно-американський такий захід. І зараз у нас буде просто така акція, таке свято Холі називається, такі фарби. Ми будемо їх підкидати і просто бавитися. Це весело, це класно. Це молодіжний християнський рух «Кемпус». І ми запрошуємо всю молодь, яка є будь-де в університетах. Приєднуйтесь до нас, це буде класно. А розфарбовування у Трускавці почали із Трускавець онлайн. Floating away with you in the backseat of my car. We're timeless, sailing through, but tonight, no, we can't go far. And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know I'm feeling like love. Floating away with you in the backseat of my car. Ну, я вважаю, це дуже класно. Такі мероприємства, це дуже круто. Таке вже було в Одесі восени. Я дуже рада, що я попала на це свято, це буде дуже весело. Знайомимося з новими людьми з Америки, нас нові вчителів, дуже класно вони з нами спілкуються, пояснюють нам ігри різні. От зараз різні фестивалі, був українська вечірка, була американська вечірка, а сьогодні музичне шоу, і ще завтра у нас щось буде і в середу. До середи. До середи. Ми місцеві. Розкажіть про свої враження, але по черзі. Прекрасні враження. Так, ми дуже давно чули про це свято Холі, і це просто дуже викликає багато емоцій, такий хаос трошечки, і це дуже круто, що такі прості речі можуть вносити так багато радості і задоволення. Ми раді, що ми могли розбавити це місто яскравими фарбами, і тепер у вас тут буде згадка про наш рух, кемпус, і ми просто раді бути тут сьогодні. Було класно. Чи вперше таке? О, таке вперше. В такому флешмобі вперше. Чесно скажу. А враження просто неймовірні, тому що це фарби на обличчі. Я просто не знаю, як це інакше передати просто. Враження від того, що сьогодні збиваєте, чи вперше приймаєш участь в такому? Взагалі, я вперше приймаю участь, дуже багато разів це бачила, і це була моя мрія прийняти участь в такому заході. І от мрія здійснюється. Це супер класно відпочивати і тусити разом з друзями тут, в Трускавці. Просто емоції куча, вражень куча. Дякую. У нас буде 12 липня дуже класне свято. У нас будуть відкриті уроки англійської мови. Дуже багато фану і багато фану. Приходьте, ми всіх вас чекаємо.